В интернете появились кадры грубого общения координатора правого сектора в западном регионе Александра Музычка, который себя называет Сашей Белым, сотрудником Рибненской прокуратуры. Белые с соратниками потребовали объяснений по делу об убийстве женщины в селе Ставки. Смотрите далее без комментариев. Да поясни людям, су**! Сейчас на Майдане будешь пояснять людям. Я поясняю, су**, не року, бля, не на Майдан. Ты перед людьми будешь, посмотри правду, бля. Тварина кончена, бля. Тут быстро. Ваши, бля, сы уже закинчивают, я просто то, су**! Справа следчего. Руку! Я сказал, руку в эту зону душу, дал. Сука, тварь, бля. Где районный прокурор, бля? Я там, где районный прокурор? Ликарнянову. Иди, Ликарневин. Посмотрите, и сюда, ёбу. Лікарняну, бо я зараз багатько привезу сюди. Прокурор району де свалив на лікарняне. Заму нема, виконуючого обов'язки нема. То значить мені треба поставити свого прокурора району. Щоб він керував, виходу мене немає. Коли ці скоти не хочуть виконувати свої обов'язки, да? Тільки продумати про дне. Ми ж хочемо. Да мовчи, я з тобою розмовляю, да? З тобою розмовляю. Сиди! И вот как прокомментировал эти действия заместитель руководителя самообороны Майдана. Такі речі недопустимі з точки зору першої моралі. Це в першу чергу. Звичайно, такі дії, ну, вони мають бути якби оцінені відповідним чином. Будемо в першу чергу розбиратися, наскільки та людина, чи вона належить до правого сектору. Бо можливо, що вона і не належить, можливо, вона вже була виключена і просто апелює і якось зловживає цим.